Презентацією вистави «Червона шапочка» вінницькі лялькарі відзначили Всесвітній день театру. Казку Шарля Перо готували місяць. Класичний сюжет осучаснили, як і лексику героїв. Що з того вийшло, однією з перших бачила Ольга Сольвар. Бажаю тобі, червона шапочко, всього найкращого. Гостинці не розгуби. А я пішов. Ось такими «Червону шапочку» та «Вовка» побачив режисер вінницького лялькового Олександр Свіньїн. Образи сучасні, але сюжет класичний. Часу на підготовку вистави було обмаль, але встигли, бо ж глядач чекає. Було дуже складно, дійсно, вистава велика, яскрава така. І 12 днів було маловато, але, на щастя, я вже казав, що я працював з досвідченими акторами, з цехами, тобто це художник-постановник, художник-декоратор, художник по костюмах. Серед акторів як профі, так і дебютанти. Юрія Слободянюка, випускника Рівненського державного університету, до театральної родини прийняли цієї осені. І ось вже доручили першу роль. За півроку я навчився, що бути треба впевненим, знати, що ти робиш, і не тільки знати, а й думати, що ти робиш. І не просто от я такий вийшов, і я вам показую те-то, те-то. Пережити це все, що ти робиш. Але вжитись у роль часом нелегко навіть досвідченим лицедіям. Та ще й як грати перед дітьми. Одна фальшива інтонація, і вони перестануть вірити у казку. Зразу якби не йшла, ну чогось не вистачає, ну та чогось не вистачає. А потім так, перебула ніч, приходжу і режисеру показую, а як є так? Прекрасно, я саме цього хотів. Успіх вистави – то вміння лялькарів працювати в команді. Та якщо актори викладаються на усі 100 у день самого виступу, то декоратори та художники закочують рукави задовго до прем'єри. Ідеї приходять вночі. Вночі, да, вночі. Просипаюся, спати не хочеться, і от думаю, і таке приходить. Для усіх лялькарів прихід музи в неробочий час – то норма. Навіть День театру святкують на сцені. Цьогоріч, як подарунок собі і маленьким глядачам, прем'єра. Ще раз про «Червону шапочку». Саме дівчинку з казки, без натяків на політичне сьогодення. Ми працюємо для дітей, і це ми політику менше нас касається, ми робимо свою справу. Пригоди героїв казки на новий лад на сцені лялькового малечі покажуть 29 березня. Ольга Сольвар, Вадим Інжиєвський, телеканал «Біда».